26-річний співак Вася Бондарчук вже 5 років в українському шоу-бізнесі. І весь цей час вдало втілює образ українського мачо із накачаним тілом і томним поглядом. Бомба, мега-бомба, сорвався бомби, обрежу права. Але подейкують самому Бондарчуку, образ сексапільного Казанови, створений Нікітіним, був не те, що не до смаку, а не до нутра. Вася ніколи не прагнув піаритись та епатувати прихильників у будь-який спосіб, а тим більше грати якусь невластиву йому роль. Кажуть, саме тому Бондарчук терміново і розірвав контракт з Нікітіним, через що змушений був сплатити фантастичний штраф, за чутками, у 100 тисяч доларів, через дострокове переривання документу. Така психологічна нагрузка. Я вже не хочу це навіть вспоминати. І хоча усі думали, що без Нікітіна про Бондарчука миттєво забудуть, співак і досі на плаву. Його постійно запрошують у ТВ-проекти, на різноманітні корпоративи, не дивлячись на те, що годинний виступ співака коштує 5 тисяч доларів. Але ліричного мача все одно хочуть бачити та чути на закритих вечірках. От хіба що нових кліпів поки нема. Що до чого у шоу-бізнесовій кар'єрі співака сьогодні, ексклюзив завітав дізнатись до нього додому і одразу побачив домашню студію. Добро пожаловать в моє скромне убежище. Да, здесь вот вдохновляюсь. Такий собі творчий закуток із мінімальним музичним джентльменським набором. Тут співак перетворюється, не повірити, на композитора. Адже тепер він і автор текстів, і музики, і ледь не аранжувальник. Я іщу твою руку в своїй руці, напряжень даря грусть, сожгу в тімноті, розпахну своє серце, щоб вольним стати, облітаючим окна вітра. Мабуть, якась велетенська муза прилетіла та присіла на підкачене плече Бондарчука. І в ньому прокинувся другий Меладзе. Та окрім цього, неабияк надихають Васю і його дівчата. Головні дівчата в його житті. Знайомтесь, екс-фабрикантка першої фабрики зірок та законна дружина Катя Веласкес. Та їхня дворічна донька Аріана Селеста. Як тебе зовут? Ляля. Ну от... Ось так ось, поки ми ляля. Одна з них хіти носом чує. Є, скажімо так, нюх, да, на те, що ця пісня дійсно буде достатньо популярною. А інша надихає домашніми концертами. Але, здається, буде не співачкою, а татковою продюсеркою. Алло. Алло. Ну, якщо виросте не продюсеркою, то точно кокетливою красунею. Вона одягає мої босоножки, і ми з нею танцюємо, значить, вот попою крутимо, так сказати, перед дзеркалом. Коротше, від мами жіноча чарівність, а від татка важка рука. Якось ось цим важелезним сувеніром маму привітала. А стрічок там вже так завинтила їй в голову. Вообще місяць, я думала, що вона дуже сильно боліла голова. Та частіше дістається таткові. Да, вона любить покусатися. Чому-то на мене тільки. Да, я коли... Там сижу, там что делаю, она любит вот, на диванчик так вылезти сзади, так вот прыгнуть на спину и быстро-быстро кусать. А заспокоїти малу башкетницю вдається не цукерками, а іншим улюбленим делікатесом. Ты же большая девочка. Ты что? Ну палец это у нас, вот, кстати, еще одна проблема. Никак не можем отучить. Ну все, уже пососи ты палец уже. Але у батьків завжди на поготові секретна зброя. Звичайний хлібчик. Отлучали там от груди, да, от молока материнського, то у нас дійсно спасіння був хліб. Питається где-то как-то достати. А коли так